Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку Elantia Ardeo 800 фургон ціну 1953 року. Це виробник Алтая. Є така йде спеціальна серія з Elantiaми. Ось це одна з них. Там вона запакована в такій коробці, блістер, в блістері бокс. Моделька прикріплена до підставочки. В коробці видно назад, в задньому фоні панорама міста. Ось там, чи вам буде видно. Ось там панорама міста йде. Така гарна коробочка. Тут ззаду написи різні. Ліцензійний знак Elantia. Зареєстрована торгова марка, пише Fiat Group. Тут різні написи. Ось, ось така коробочка. Цікаво. Зараз ми її глянемо. Навіть шкода різати, такі панорама міста якогось є там. Ось дістали ми наш бокс. Бокс, так може краще буде видно. Так, ззаду тут у нас є також напис Elantia Ardeo 800 фургон ціно. Тут всі технічні параметри, двигун і так далі. Швидкість 105 км на годину, 800 кг вага. Бокс тріснутий, але мені це не важливо. Ось. Ну і така машинка. Давайте знімемо. Ще заклеєна. Важко зняти. Заклеєно скотчем так. Ось і тут. Знизу на підставості є написи на різних мовах, напевно на італійській, ще на якісь різні. Спробуємо зняти. Ось, зняли ми її. Ось ця панорама йде в нас. Таке панорама міста. Цікаве таке старовинне місто. Тут ці технічні дані різні. Давайте подивимось. Тут на дзеркало бачу рухається, але це не страшно. Ми його приклеїмо. І все буде прекрасно. Ось така моделька. Цікавий сіро-блакитний колір. Двохколірна пана. Так, фари окремими детальками. Щітки лобового скла окремі, дзеркала бокового огляду. Тут на капоті значок фірми. Elantia Ardeo – це був невеличкий сімейний автомобіль італійського виробництва Elantia в період між 1939 і 1953 роками. Близько 23 тисяч вироблених Ardeo були з стандартними кузовами легкових салонів. Але між 40-м і 42-м роком
Близько 500 РДС були виготовлені з подовженими кузовами та квадратною задньою кабіною для використання в Римі як таксі. Після війни також було виготовлено понад 8500 комерційних адаптацій РДР, відомих як фургонцінні, ось ця моделька, або легка вантажівка, або ще малий фургон. Ось. І була така назва камйонцінні, або легкові вантажні автомобілі, або малий пікап. Ось це у нас модель малий фургон або легка вантажівка. Ось ми її дивимося. Гарно пророблені колісні диски такі з прорізами. Видно, прорізи там мають. Ковпаки на колесах хромовані, такі як дзеркало себе видно. Ось решітки на капоті, тут вентиляція профарбована просто чорним кольором. Ручки на дверях також профарбовані срібним кольором, вилиті разом з дверми. Сам автомобіль металевий, а оці крила пластмаса йде. Ось. Ручки на задніх дверях, також як є стоп, завісики, все це вилито з кузовом, просто розфарбовані. І номер розфарбований. Така досить гарна моделька, мені сподобалася. Ще по можливості куплю інші модифікації, пікапи. Легкові, але це пізніше. Зараз я її зніму з підставочки і ми подивимось знизу її ще. Так, ось я її зняв з підставочки. Ну, знизу вона така досить простенька. Тут ззаду окремою деталькою йде газовий вінат. Труба і профарбована срібним кольором. Задній міст, імітація кардана, і тут імітація двигуна. Ось така простенька машинка. Тут напис є Лянча Ардеа 800 фургон ціну і масштаб 1:43. Ось така гарна моделька. Ось. Давайте подивимось її ближче. Сьогодні у нас на огляді була Лянча Ардеа 800 фургонціно від виробника Алтая. До зустрічі!